Відкриття міжнародного фестивалю документальних фільмів «Кіноасамблея на Дніпрі» було заплановане на вечір 30 січня у залі будинку профспілок. До початку заходу перед будівлею зібралися активісти з плакатами. На їхню думку, фестиваль поширює пропаганду Кремля. Третину заявлених стрічок зроблено у Росії. Сталінська Євангелія Івана Павлова. Ну що це таке? Це організує церква Московського патріархату. Ми представники інтелігенції, і тому ми вийшли пікетувати цей поширення руського міра у Дніпрі і на Дніпропетровщині. До активістів вийшов представник організаторів Сергій Зінуков. Ви вважаєте Росію країну агресором? Ні. Чому? Ні. Ви не вважаєте, що Росія веде війну з Україною? Ні. На Донбасі воюють тільки ті інструктори, які знаходяться в комерційних структурах, так же, як французький легіон. Пікетувальники у супроводі поліції зайшли всередину. На другому поверсі перед входом до кінозалу присутніх зустрічали українськими народними піснями. Я не хотів би, щоб кінофестиваль, кіноасамблея на Дніпрі змішували з політикою. Фільми, які представлені на кіноасамблеї, вони носять суто духовний, моральний і склад. Тобто ці фільми, які приносять для людини користь, просвітницьку. Воно не має навіть значення, де виготовлений фільм. Уявляєте, 1942 рік, іде бій за Сталінград. Ленінград в осаді, голод. І тут у Москві фестиваль німецького кіно і плакати зі свастикою. Ну, це взагалі можливо? Зачем вы сюда пришли? Вам же это не интересно. К нам же никто не приедет, кроме таких, как вы. А які, як я? Ну а для чего вы это делаете? Вот вам вот это не стыдно такое показывать? А вам не соромно? Ніт. Люди із запрошеннями пішли до залу. Після перемовин також зайшли і бажаючі активісти без плакатів. Тим часом перед будівлею зібралися представники національного корпусу. Вони заблокували вхід. Ми православні християни. Кожний год ждемо всі терпіння кіноасамблеї православного фільму. Приїжджають Сербії, Хорватії, Білорусі, Росії. Ми всі браття, ми всі одні всіх корні, ми славяні. У нас одна віра, один Бог, одна церква. Що нам ділити? Куди нас не пускають? Это просто кощунство. Слава Украине! Героям слава! Слава нации! Смерть ворогам! Украина! Городу все! Бог відвертається від зрадників! Наступного дня ситуацію прокоментували у поліції. У нас є заяви звернення як з боку організаторів даного заходу, так і від з іншої сторони. Зокрема, надійшло звернення від одного із громадянина стосовно порушення закону про кінематографію. Інформація про це внесена до журналу «Єдиного обліку» Дніпровського відділу поліції. Наразі проводиться перевірка. Крім цього, поліція відкрила кримінальне провадження щодо незаконної реклами кінофестивалю за статтею 356 «Самоправство». Зовнішня незаконна наружна реклама була знята із білбордів. Наразі в рамках досудового розслідування проводиться і встановлюються особи, які могли якраз її розмістити, та їх мотиви. Організатори фестивалю, представники Центру православної культури Лествиця телефоном повідомили: проведення кіноасамблеї офіційно скасовано. Георгій Марков, Олександр Височин, новини 9 каналу.